Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі! Тут на вас чекають багато цікавих рецептів, найсмачніша їжа і тепла домашня атмосфера. Тож приєднуйтесь і вам буде смачно! Друзі. А сьогодні я до вас ще одним простеньким рецептом смачного обіду. Це чудовий варіант, який готується дуже просто, швидко і ним легко і смачно нагодувати свою родину. Все, що вам потрібно, я думаю, є у вашому холодильнику. Тому збираємось на кухні і вже за півгодинки будемо смакувати чудовим та ситним і вишуканим обідом. Для страви візьміть картоплю, цибулю, моркву, курячі стегна, куркуму, воду, вершки, оливкову олію, перчик, лавровий лист та сіль. Всі інгредієнти я напишу під цим відео. Щоб переглянути опис рецепту з мобільної версії, виберіть будь-яке відео. Натисніть на цю стрілочку, і ви побачите опис рецепту на трьох мовах. Курячі стегна я гарно промила і зняла з них шкірку. Можете взяти будь-яку частину курки, тобто м'язко, яке швидко готується. Беремо пательню, відправляємо на неї оливкову олію або топлене масло чи іншу олію і ось так викладаємо стегна в один шар. Ставлю я на сильний вогонь і обсмажую стегна до е, тих пір, поки вони починають зарум'янюватись, тобто не до готовності, як тільки з'являється рум'яна шкуринка, ми їх перевертаємо, а потім знімаємо овочі, а саме моркву, картоплю та цибулю, нарізаємо на ось такі шматочки. Досить е, крупними шматочками. Ось так. І картоплю так само. До речі, з овочей також можете додати щось, е, що у вас ще є, і що ви полюбляєте, наприклад, кабачок, болгарський перець. Так, стегна знімаємо з е, пательні, і туди ж, е, в той сік. І жир, що є, відправляємо на різані картоплю, цибулю та моркву, і обсмажуємо все хвилин 10 на середньому вогні. Тоді я додаю сіль, перець, куркуму або додавайте інші спеції, наприклад, до курки. все, що вам подобається, і все, що зробить страву смачнішою. Гарненько перемішуємо все і обсмажуємо. А далі, через 10 хвилин, я додаю вершки, воду і в останню чергу лавровий лист. І зверху викладаємо обсмажені попередньо стегенця. Накриваємо все кришкою і готуємо на середньому вогні десь 30 хвилин. За 10 хвилин до готовності я знімаю кришку. І ось така краса, друзі, у нас виходить. Це нереально смачно. В кінці приготування я додаю свіжу зелень. Сьогодні це в мене петрушка, цибулька та кріп. А так, додаємо все, що є в холодильнику. Готуємо хвилин 30, не більше до повної готовності. Перевіряйте, чи готова картопля, бо це залежить від сорту, також морква. Як тільки все проготувалося, страва готова. Виглядає просто шикарно, готується дуже просто, і повірте це, я думаю, ви й самі знаєте, що це дуже і дуже смачно. Тому готуйте, економте свій час на більш важливі речі і насолоджуйтесь стравою і своїм життям. Усім бажаю смачного! А тепер поглянемо на цю красу трошечки ближче. Погляньте, як апетитно все виглядає. Овочі гарно проготувалися, м'яско виходить дуже соковитим, з вершковим смаком. Страва вдалася на славу. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних класичних та корисних страв на будь-який смак та на будь-який бюджет. Друзі, ну а я бажаю вам легких рецептів, смачних страв. Завжди сонечка у вашому житті і гарного настрою!